Свято для літніх людей. З нагоди дня відзначення людей похилого віку на Козацькому острові зібралися майже півсотні дідусів і бабусь, яким за 70. Тут для них організували ціле святкове дійство з частуваннями та концертною програмою. Його уже другий рік влаштовує власник відпочинкового комплексу Василь Гладун. Тарас Григорович Шевченко писав: «Не старайся своєї мами, тому що Бог тебе покарає». І я завжди готовий допомагати таким людям, тому що вони для нас зробили майбутнє. Вони для нас жили, живуть і нам підказують, допомагають. Для літніх людей співала навіть дружина пана Василя Марія Гладун, яка є учасницею ансамблю «Острівчанка». Ініціатором такого свята уже багато років є товариство Червоного Хреста. Зокрема, у Тисменницькому районі частують такими обідами стареньких ледь не з усіх населених пунктів. У Козацькому острові зібрали громаду з двох сіл – Чорнолісців та Слобідки. Голова Тисменницької райорганізації Червоного Хреста каже, що вже не вперше звертається до керівництва відпочинкового комплексу «Козацький острів». Ви знаєте, це такі хороші люди. І вони відгукуються. Це не треба десь вмовляти, щось доказувати, що це потрібно. Вони самі пропонують, що давайте ми це зробимо. І бачите, які столи, як гарно. Це ж не накрито десь в якомусь там закутку чи де. Це в самому кращому залі. Подивіться, який і все є на столах, і все сервіровка. Це люди від душі це роблять. Цю душу відчувають і літні люди. Кажуть, усе подобається, а головне – це нагода вийти з дому, зустріти давніх друзів і досхочу наспілкуватися. Поки ми сідали за стіл, чорнолістські знайомі, які ми колись разом робили у колгоспі, до церкви разом ходили. Нині ми багато дечого обговорили, як ми колись робили, як ми сходилися, а тепер вже що більше сидить по домам. А інші згадали ті тяжкі часи, коли були молодими. Я була суджена в тюрмі, сиділа дві неділі в тюрмі, я була бита, за тризу п'яка я була бита. І мені все вдалося збрехати, і мене тоді пустили додому. Я була дитинку, віддала, пів села людей був би відвезена туди, на Сибіри. А ще стареньким дуже сподобалося святкування, однак наголосили на тому, що їх варто частіше згадувати, і не лише тих, хто кволий і немічний. Якщо людина така більш-менш гулькає на ногу, направо або наліво, нам допомагає. А якщо він своїм ходом ходить, то каже: «Файно, подякував, будьмо все здорові». Відродити село і подбати про літніх людей – одна з головних прерогатив для Василя Гладуна. Він на власному досвіді показав, що село може бути заможним, адже створив у Чорнолісцях робочі місця, відкривши відпочинковий комплекс «Козацький острів» та інші фірми. Тому вирішив йти в обласну раду, аби подбати в першу чергу про селян, адже сам є добрим господарем і селянином.